Друзі, всім привіт! З вами знову Руслан. Ми продовжуємо грати Kingdom Come Deliverance. Давайте завантажимось. Так, водолій у нас місія. Ми закінчили на тому, що нас знову вже повторно обшукують. До нас є, схоже, певна недовіра в цьому місті. Так, давайте, куди нам іти треба? Куди нам треба йти? Ага, віднести половину винагороди. Ну, ми обіцяли, давайте відвеземо. Давайте відвеземо. Щоб ми не були балаболами. Давайте половину обіцяної винагороди ми віддамо мірошнику за того половця. Так, погнали. Так, до речі, давайте перевіримо, чи з'явились у нього гроші. Alright, немає нічого у нього продати. Простий нашийний ланцюжок. А давайте подаруємо Терезі. Дядько. А, відмички? Я їх тобі не давала. Точно, 3 відмички дала. Так. Тобі чогось треба? Ну, звідки ти знаєш? Adam never mentioned any Antonia. I'm not surprised, but Antonia really needs that job. Вона вміє готувати? Can she cook? What's that got to do with carrying water? Nothing, but there's a cook's job going too. Much easier than hauling water. I don't know how good a cook she is, though. You'd better ask her yourself. Це важка Do you think робота. she'll be able to handle carrying those buckets? It's quite far, and up that hill. She's no princess. She's tough enough. Так, гаразд, побачимо. All right. I'll bear it in mind. Bear it in mind? What does that mean? It means I'll think about it. The bailiff has the last word. Well, if he's got something against giving the job to a woman, then try and get Vincent in at least. He might not have anyone on their deathbed, but his mother has no one else. Ну добре. Так, водолій. Тереза, хочеш, аби я знайшов роботу для Антонії та Вінсента? Добре. Так, а я ж хотів їй подарувати. I bet you even... Так, можеш поладнати мій одяг? О, а що? Більше подарунків я і не можу робити? Погано. Так, ну давайте тоді сюди його. Проти отрута в мене звідкись взялась. Так, 3 відмички я скидаю. Так, умились, поїхали далі.
Поїхали далі. Так, подивився я там гайди по приготуванню цього рятівного шнапсу. Ну, коротше, да, я там робив помилку, мені треба було 2 рази потовкти белладонну, я 1 товк. То можливо це і воно і не дало мені приготувати це зілля. Так, відпочивай. Погнали далі. Зараз може махач буде у нас. На мечах або на луках. Дощ такий лупить. Ні, тут нікого не було. Так, ось ми і приїхали. Де ти там, мірошник? Віддати половину винагороди, 50 грошей. I'll have the reward for that keeper for you. Well, well, I didn't expect for you to show up again. You should trust people more. Ну, я людина слова. Everyone's a swine like you. I see your humor hasn't left you. Either way, thank you. Take care. Нормас. Так, поїхали далі. Що це у нас? Знайдіть оця Френсіса і спитайте у нього, коли він повернеться. Так, добре. Yeah. Так, тут теж нікого. Пощастило. Що він біжить? Містянин. Yeah. Ясно, просто я вже думав, злодій якийсь. І ця біжить. Чого ви всі біжите? Так, це в цю церкву. Це в цю церкву треба. Що ми, чистенькі? Чистенькі. Так, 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 так. Це що за двері? Незрозумілі.
Так, де він? Ти хто? Петро Лукота. А, це той. Священник зі скаляться. Так, Агнес запитує, чи повернетесь ви до церкви Святого Father, Якова. when do you plan to return to St. James? I beg your pardon. Why do you ask, my boy? Your housekeeper, Agnes, is in Ratto and doesn't want to work for anyone else. She's waiting for your return. So she survived. Thank the Lord. I prayed for her and all who suffered, but I'm not going back. Tell her I appreciate her concern, but to look out for herself now. Goodbye. Ясно. Так, а що там за допомога? Ваша допомога, отче. Father, I need your help urgently. You. I recognize you. You're the Skelett's blacksmith's son. Да, є таке. That I am. I'm sorry. What did you want? It may sound strange, but I need you to go back to St. James. The locals need their spiritual shepherd. No. No, certainly not, my boy. That's one place I shan't be going back to. Угу. Як ви втекли зі скаляться? Ви лицемір. Що це взагалі? Чому ми його повинні туди повернути? Я ж наче домовився з іншим. Чому? Це ж ваша парафія. Why? It is your parish, after all. A parish that's little but a ruin these days. And besides, God forgive me, but I'm afraid Боїться він. all kinds of ruffians are on the rampage around Skelett's. It isn't completely safe, but most of them are gone. As my father used to say, why take the risk? Як ви втекли зі How did скаляться? you manage to get out of Skalitz? I didn't. I wasn't there during the raid. I was here at Sasau for confession. And why aren't you with our folks at Rattle? What if Sir Radzik has need of you? Look, here I'm an honored guest and well cared for. In Ratai there's hardly room enough for the refugees already there. And what's more, the parish priest doesn't like me. Зрозуміло. Він там, де йому краще. The last thing I want to be doing is haggling with him over where I can sleep or how many slices of bread I'm allowed to eat. He certainly isn't known for being generous. Ну добре, не будемо його перемовляти, якщо що, Goodbye. ми знаємо, де його знайти. Так, що тепер? Що тепер? Тепер мені треба... Скажіть Агнес, що отець Френсіс... Так, тепер повертаємось. Знову в Ратай. Туди-сюди бігаємо, да? Як на срачку. Так, до речі, конячка у нас прокачана вже повністю чи ні? Навички. Верхова їзда, 16 рівень. Так, погнали. Ці бігають туди-сюди. Чи вони від дощу бігають, чи що? Незрозуміло. Інші спокійно йдуть собі. Знову. Yeah. This won't take long. Стоп. Хто там? Їх двоє? Yeah. Давайте трошки від'їдемо. Так. Хапай його.
Тримай. Come here, Lily. Тримай ще. На. Все, один готовий. Один готовий. Десь там другий був. Мимо. Промазав. Все, прям в обличчя. Отримав. Так, одну стрілу я десь загубив тут. Я точно знаю. Десь тут вона має бути. Тільки де? Ось. Бронебійна. От бронебійні треба збирати. Так, кінь, гравець. Блін, я їх повдягав. Твою дивізію. Шолом Warhorse. Що я ще вдів? Що я ще вдів? Я ще щось вдів. Так. Значить, чи все? Чи це все було, що я вдів? Все по сотні у мене. Ну все, добре. Добре, тоді на коня скидаю це все на коня. Це скинули на коня. Це скидаємо на коня. Пробій. О, пробій. Зброя ДБ. Це що таке? 66. Ні, теж в коня. Так, все. Все, давай, песик, я тебе покормлю. Good boy. That's my... Look what I've got. You'll Так, бери заяче м'ясо. Їж. Так, погнали. Погнали далі. Так, тут буде хтось проти нас воювати. Ні, не хочуть. Нікого там не було. Problem? Так.
Їдемо далі. Так. Давайте знову до Пешика дізнаємось, що у нього по фінансах. How are you? I've got some good. All right. Так, досі 0. Він ще не продав те, що у нього там є. Тому давайте розвантажимо нашого коня. Давайте розвантажимо нашого коня. Так. Є. Відкрити. Так, броня. Зброя. Так, пробій. Так, їжа. Їжа проти отруту давайте ми скидаємо. Рятівний шнапс. Давайте 1 скинемо, 3, щоб у нас лишилось. Так, сушені гриби. Давайте скинемо. Відвар знахідок скинемо 4. Так, чаша для причастя, ікло, пов'язка 1 скинемо. Угу. Так, що у нас тут? Зілля крові самця. Дещо знизиться, захист знижується. Ага. Ясно. Так. Що по їжі? 78. Хліб пропадає у нас. Придатність 5, хліб 4. Давайте хліб. 2 яблука з'їмо. Так. Умились. Поїхали. Поїхали.
Так, ти хто такий? Вінсент якийсь. Якийсь Вінсент. Так. Вольфрам Пруда, кучерявий. Жебрачка Джейн. Ага, ось ви тут молитесь. Торговець. Поговорити. Так, поговорити про отця I asked Френсіса. around in Sasau. Father Francis is doing well in Sasau. He has no plans to return to St. James anytime soon. You talked to him? How is he doing? Doesn't he need his cassock fixed? He's always tearing it. There isn't a pew or a step he hasn't tripped over at one time or another. Так, у нього все добре. Тепер він працює в іншому місті. I asked the abbot. He said they have work for him elsewhere and that St. James will have to wait. Wait, I remember the last time. We had to go to Sasau for almost 2 years. I probably won't even live that long. That won't be that bad. Meanwhile, you can work at Master Hagen's house and who knows? You might even find you like it. You're probably right. What else can I do at my age? And the presbytery is too big for one woman alone. So you agree you'll go and work for Hagen? Isn't that what I just said? I'll go and do housekeeping for him. God be with you. О, все, з однією ми домовились. Так, а що це? Купити індульгенцію, 100 гривень. Що за індульгенція? Так, а що це ви всі в церкву йдете? Так, що у нас далі тут? Далі у нас всі зацікавлені в роботі чекатимуть на мене перед ратушею. Давайте. Ти теж в роботі зацікавлений, Маруна. God save you. Good night. Що тобі потрібно? А, ти не зацікавлена. Так, ось якась Антонія. О, Антонія. Health to you. Так, чого ти від мене What do хочеш? you want? I want to work. And I heard you're the one in charge of giving out jobs, not the bailiff. It's true. Do you know how to cook? If you know how to make food for nobles, then I might have something for you. Where would I learn to cook food for nobles? I want to carry water. But Alex has already picked people who want to carry water. He didn't ask me though, so I came here myself. Це робота не для жінки. Be that as it may, I already have the people I need to carry water. And anyway, it's no job for a woman. I'm strong enough to knock you on your arse, you pot. Нічого собі. А чого вона? Ти хто? Міщанка. Кіркоров якийсь. God save you. Носій You води. hear about the water carrying? Aye. I can hold water all day long. So, do you want the job? There's plenty of other folk that will take it if you don't. I do. I want it. What do I have to do? Чим ти раніше So займався? tell me, what was your trade before? I was a miner, then a farm laborer, then I was a servant, then I fled from Scullets and ended up here. Quite the factotum, aren't you? Was none of those jobs good enough for you? I liked them all, but they were always sending me to do something else. Кіркоров. Pickman, they'd say. Leave Ah. this and go and do that. Пікмен. Пікмен. То ти Кіркоров? Pickman. That's your name? Pickman. Actually, my real name's Vassal, but they call me Pickman. Is that Pickman. German? No. Кіркоров. Перевели. It's Кіркоров. from when I was in the mines, digging with a pick.
Як твої How are you справи? holding up anyway? What can I tell you? I've seen better days for sure. Ти не говорив з Війтом? What happened with the bailiff? He couldn't get a word out of anybody. That peacock, what was strutting up and down and shouting at everyone? He told me he'd no time to listen to a buffoon like me. So I shut my mouth. Або ти можеш носити дещо інше. Besides water, you could carry... you could empty latrines. What? Carry shit? That'd be a new one for me. Такого я ще не робив. It's not a thing I'd go around boasting about. Ти можеш носити So воду. you're keen on carrying water? I've been keen on it since I got up this morning. And you had another job before this morning, or what? No. I was just joking. Так, що мені буде з цього? Well, I could put in a good word for you, but you'll have to scratch my back too. Fair enough. Show me where it itches. No, you dolt. It's just a saying. Like I do something for you, and you do something for me. Ah, right. I see. Well, as it happens, I've got something great for you. Treasure you wouldn't dream of. Що це таке? Treasure, you say? Right, you got my attention. I see you're a smart man. A man who knows. А, шматок меча цариці. Це у тебе ми повинні були. Можна було у тебе ще забрати. I've got a piece of Нам, the в принципі, Queen вже і не of треба він. Sheba's sword. Never heard of her. Who's she? She was a great queen in ancient times. She gave Solomon a sword with magical powers. Magical, eh? You shouldn't believe everything you hear. No, it's true. It's in the Bible. And this sword, once it's put back together, nothing can stop it. It can cut through bones, teeth, even steel and stone. Добре, розповідаю. But you've only got one piece. What's that good for? I couldn't get it all. The fellow I bought it off didn't have the rest. He sold off bits and Ще pieces. хазяйство. They've got powers of healing, you see? And put strength in your, you know, manhood. What do you say? Deal? Діл? Діл. Гаразд, домовились. I'll get you the job, and you'll give me the piece of the Queen of Sheba's sword. Agreed. Take care. Нагорода від Кіркорова. Так. Де інші? Вартовий. Ми, мабуть, пізно прийшли. Кучерявий. Jesus Christ be praised. Побиймося. Ні, це знову битись. Так, а коли ж... Перед ратуш. Вдень, мабуть, треба приходити сюди. Хто це такий Беран? God save you, good night. What could... Good luck then. Так, зрозуміло, зрозуміло. Зрозуміло. Так, а що там аптекар той? Ти ще не прочитав книжку? Have you read it already? Oh, Henry, it's a О, є, marvelous book. прочитав. Wonderful, really. I've found what we need, but it won't be easy. The spell must be said over the grave of the person preventing his soul from resting in eternal peace, while burning something from the house he lived in. Ugh, of course. It couldn't be something easy, could it? Who said meddling with the dead would be a walk in a rose garden? You'll probably have to ask your widow a few more questions. Once you know everything, get something from his house, and find the grave of the person that's preventing him from resting in peace. Then come see me, and we'll get to banishing that ghost.
Jesus. And I thought the living were troublesome. Так, ясно. Поїхали знову. Це до тої м'ясниці. В ледечко. Да, точно. В ледечко. Зайчатину треба вполювати. Так, відпочинь. Відпочинь. Погнали. Так, не спиш ще тут. А ну, Драгоміра, кажи. That ghost of yours is quite a problem. You think I don't know that? Last night I didn't get a wink of sleep. I lay in my bed, tossing and turning, just waiting for him to appear. Він приходив? Did he come? For a long while it seemed like nothing would happen. Then, towards the morning, the room grew cold as the grave. My poor heart nearly stopped beating when I heard a voice calling my name. So I fell to my knees and begged the Virgin Mary to protect me. When will this all end? You must work quickly. If this goes on much longer, I'll lose my mind. I know I will. Так, потрібно прочитати закляття над могилою особи, що тривожить. To get rid of him, you need to cast a spell over the grave of the person who's preventing him resting in peace. I'm not sure who that person is, though. You haven't already picked out a grave site for yourself, have you? No. Henry, the truth is, I haven't told you the whole story. I'm not the one he's got unfinished business with. Well, who is it then? I suggest you tell me everything. Alois had a wife. Her name was Lada, and she was a proper shrew, shrieking at him from sunrise to sunset. He never spent a single pleasant day with her. They must have fought like dogs. One night, Lada took a lantern and burned the whole farmhouse down with Alois inside. Ага. Так, продовжуй. Terrifying. But go on. When Alois died, Lada lost her mind. She spent days running about the woods near Tarnberg, completely witless, until one day they found her body deep in the woods. Her hair was all pulled out, her face scratched up with her own fingernails. They buried her there, where they found her, but I don't know exactly where to look. I'll ask around.
Де саме мешкав For the Алоїс? spell, I'll need something from the house where the spirit once lived. Where exactly did Alois live? It's north of here, to the left of the road from Ledechko. But there's not much left of it these days except ash and weeds. The farm was burned to the ground with Alois inside. That must have been a terrible death. Так, тоді я можу йти. I don't need to know anything else. I can head off now. Так. Поїхали, куди нам треба? Ага. Тут недалеко. Десь тут. Оце, мабуть, цей будинок. Everything burned to the ground. So where can I find something that О, belonged to the відкрити. dead? Що відкрити? А, горілий шматок дерева з ферми Алоїза. That should do. Взяли. Так, тепер що? Розпитати треба, мабуть, да? Я порозпитую місцевих, де її знайти. Давайте до шинкаря спочатку заїдемо. Він має знати все. Powder made of the bones of saints. Так, де ти? Шинкар. I'm honored that a knight such as you takes an interest in me. Запитати щодо I hear могили. there's a grave in the woods round here. Do you know how I can find it? You mean where they buried that mad woman? They say on some nights her ghost wanders the woods. But you'll find the grave when you head up to the woods and keep some way off to the right from the stream. It's hard enough to see in daylight. If it's dark, you're sure to get lost. Thanks. I'm sure I'll find it. If I were you, I wouldn't go looking for it. It's not a good place. Так, де це? Ага, десь там. Давайте мітку поставимо. Стоп, десь тут має бути. Оце не вона? О, This must вона. be it. She rests in peace, Lord. Вона. Поверніться до аптекаря. А він же, мабуть, ліг спати. Тепер до ранку тільки чекати його доведеться. Давайте запалимо смолоскип зразу. Так.
Так, відпочивай, відпочивай. У нас по квестах іще є. Злодій зі злодій. Ілюстровану книгу Гануша. Це треба якось зробити. Yeah. О, відкрито у нього. У нього відчинення ще. Можливо, I have встигнемо. everything we need. Excellent. In that case, I'm ready too. Let's meet after dark at the crossroads beyond Ledechko. I'll За be there. ледечком. Так. Присмерком, ну вже ж присмерк, так. На роздоріжжі. Ти ж туди так швидко не дістанешся. Yeah. Давай спробуємо. Знову туди їхати. Та навряд чи він туди дійде. Це ж на наступний день, скоріш за все. Так, а з ким ми з Пікманом, да, цим Кіркоровим поговорили? І з Антонією. А нам ще треба. Нам 3 людини треба на водоноса і 2 на гівногрьоба. Нам ще треба побалакати зі скількома, з 3 ще. О, новий рівень їзди. Давайте розподілимо. Давайте розподілимо. 17-й вже. Жокей, скакун. Який ніколи не скине вас поза боєм. Швидше, якщо його поранено. Надзвичайно полохливим. Жокей. Давай жокей. Давайте жокей виберемо. О, дивіться, він вже тут. Чудово, не потрібно чекати ще 1 день. Аптека. Good. You're here. Come with me.
Ходімо. Класно. Як ти літаком добрався сюди, мабуть, так? Чи в тебе Тесла десь там захована в сараї? Я думав, ти пішки будеш іти весь цей час. Так, давайте зменшимо ходу під його темп. Ну, чого став? Так, он могила. Start the exorcism so we can go and get some sleep. Послухаємо. Ziana Kanba, Zikia Kanba, Galubara, Namtabara, Собака там риється. Kikimbara, Ziana Kampa, Zikia Kampa, Galubara, Namtabara. What's that? Go on, Sure. that's what matters. Just keep going. I think that's enough. The ghost must surely be banished by now. Now let's get out of here before something worse appears. Go and see the widow tomorrow to find out if it helps. I'm going home. Thanks for the help. Пішов. Пішов у ніч. Чому не можна розкопати цю могилу? Може там якісь ці скарби є? Так, добренько, добренько. Завтра навідаємось. Попитаємо. Річка, да? Це у них називається річкою. Струмок якийсь. Брудний. Так, а ну давайте подивимось. Давайте подивимось. Оце мене цікавить, що це таке. Що це таке? Так, тут зірочка, це, мабуть, щось схоже на птачика. Або Радзих, або Гануш буде давати завдання. Так, так, так. Тут немає. Може от сюди поїхати мені? Отут ще є давач завдань Ужиць. Чи може в Ужиць поїхати? Можна в Ужиць махнути. Але давайте спочатку до ранку поспимо. Запитаємо у Драгоміри щодо привида, а потім вже поїдемо туди. А, ні, куди? Мені ж треба в Ротай повертатись. Блін, я забув. Коротше, після Ротаю, коли ми вже оберемо працівників на ту роботу, поїдемо в Ужиць. Ти хто такий, Війт? Бухаєш? Бухаєш. Так,
Може в кості зіграти? А, там нікого немає. Там нікого немає. Всі вже йдуть відпочивати. Так, щось у мене тут є. Покласти. Нічого немає. Хліб вже скис. What's that? Так, різне. Кульбабка, м'ята. Нагідки. 47 пов'язок у мене ще є. О, принцип Святого Миколая 3. Кишенькові крадіжки. А у мене є 10 рівень? У мене, мабуть, ще 10 рівня. А ні, є. О, я можу прочитати ту книжечку вже. Круто. Круто, круто, круто. Карти скарбів у нас деякі є. Так, марафон. Живучість 15. Живучості 15 у нас, мабуть, ще немає. Так, яка у нас живучість? А ні, є. О, я можу і ту прочитати. Чудово. Класно, зараз прочитаємо. Так. Давай марафон. Якраз поки читатимемо, то і ранок настане. О, живучість і читання новий рівень. А ну, давайте подивимось, що ми можемо обрати. Так, колега. Всі книги в магазинах дешевші. О, картограф. Вам відкрита вся карта, ви побачите всі поселення, місця для полювання та печери. Ну тут, я вважаю, оце тільки треба брати. Це супер просто здібність. Тепер ми будемо бачити майже все. Так, поїхали далі. Що у нас? Принцип Святого Миколая. Вивчаємо. Хлоп. І все. І чудово. Кишенькові 11 рівень. Та бомбастик. Бомбастик. І давайте ще поспимо трошки. До 10-ї.
Так, гру збережено. Давайте зараз швиденько до Драгоміри. Так, книжки я хотів викласти сюди, які я прочитав. Щоб вони мені не займали місце. Потім їх продамо. Так, до Драгоміри, а потім в Ратай. Нам треба ще з 3, ну мінімум з 3 побалакати. Я сподіваюся, їх буде там більше. Так, Драгоміра, йди сюди. Good God, what happened to your clothes? Ще що, не If you were помився? robbed, you should report it. Ми прочитали закляття над могилою Лади. We cast a spell over Lada's grave. It wasn't for the faint of heart. Mary, Mother of Mercy. And not even that helped. Навіть це не допомогло. Do you mean to tell me it was all for nothing? Only the Lord himself can help me now. I'll need the parish priest. But why didn't you go and see him right at the start? What would he think of me? Herbalists have always handled ghosts. But now what other choice do I have? Go and ask him what I can do. Ти знущаєшся з мене чи що? Добре, я сходжу. I'll go and see him. But I swear this is the last thing I'm doing for you. You have my gratitude. Take a few groschen for everything you've done for me so far. Once the ghost is gone, you'll get more. Оця Годвіна, що робити з привидом? But what am I supposed to do? Go and see the priest. Tell him about the restless spirit that's haunting me. Ясно. Take care. Пішли. Це якраз, здається, нам в Ужиць і послали нас. О, чудово. Зараз я там закінчую, якщо закінчу. Якщо знову мене не пошлють кудись. Так. Погнали швиденько. Сподіваюсь, там всі вже будуть в зборі. Я не прогавлю нікого. От вона, ця Драгоміра, мені винесе мозок своїм привидом. О, до речі, давайте на мапу поглянемо. Вона зараз вся відкрита. Клас. Всі місця для полювання. Чотенько, чотенько. Вранік ще якийсь тут є. Цікаво. Цікаво. Ну, то, мабуть, якась місія потрібна буде виконувати. О, тут ще є мірошник. Туди треба буде заїхати. Ось тут знак питання якийсь. О, Прибіславець. Це ми тут будемо своє село будувати. Так. Погнали, не відволікаємось. Погнали, погнали. Так, а ну давайте перевіримо, бабло з'явилось у нього. А ну, бабло є? А якщо знайду? I've got some goods here who's all right. Так, немає. Досі ще не продав. Не сплавив. Що ж ти так? Скільки потрібно чекати?
Так, а ну давайте зупиняємось. О, тут тепер вже людей Вінсент. Так, оцей Вінсент нам потрібен, здається. I'm glad to see you. Тереза за нього казала. Are you here on account of the water carrier? Yes, I am. My name is Vincent. Nice to meet you. I'll ask a few questions and we'll see. All right? Fine. Ask away. Так, чим ти раніше What did займався? you do before this? I work for my father. Doing what? Who's your father anyway? He was Moimir. We had a farm near Scarlet's. Really? His farmhands came to the tavern a lot, but I never saw you there. I don't go to taverns. Так, як твої How are you справи? holding up? Well, I'm alive. But I miss my father. And the farm, too. But Ma says there's no use dwelling on it. Life must go on. Ти не говорив з Вітом. What happened with Bailey? You couldn't get a word out of anybody. I don't know. I didn't talk to him at all. Так, ти можеш носити So you're воду. probably here about carrying water, right? I want to carry water. That's all? You've nothing more to add? That's what's needed, ain't it? А що я з цього матиму? And what would you give me if I put in a good word for you? I've got nothing to give. Oh, come now. You say you want the job, so prove it to me. Mother told me I should go and help. If you don't want my help, fair enough. Так, ну зрозуміло. That's enough for now. Нічого не треба мені від тебе. See you later. Так. Давайте трошки миємось. Ти хто? Корнеліус. Ну, ти теж шукаєш роботу, але у мене для тебе буде інша You're трошки interested in робота carrying water? в майбутньому. I am. It's about time something good came to decent folk. I agree. Now, I'll ask you a few questions. What? But I want the work and I deserve it. Keep your questions for good-for-nothings. What makes you so deserving? How did you make it? Де ти раніше працював? I was the owner of a mine. Well, I had a lease on it. But in our line of work, it amounts to the same thing. The chief, eh? But have you ever hauled a bucket of ore up a hill? There's no hill in a mine. Just a shaft with a winch. Так, носіння води важка робота. Ти таке подужаєш? It's hard work carrying water. So is taking care of a mine. It's not quite the same thing, is it? You need brawn to carry water, not brains. I wasn't born a mine owner, you know. I've done my share of hauling. Так, або ти міг би чистити There's нужники. also the option of emptying latrines. Are you trying to insult me? That's no job for a decent Christian. True. That's why it pays double. Double, hey? Well, that's not bad. But for a man of my stature, no doubt there are more needy souls. Double. Як твої How are справи? you holding up in Rattay? Not too well. I've tried offering my administrative abilities at the rat house, but the bailiff treats me like a peasant. He's not an easy man to deal with, true enough. But if you show him what you're capable of, Well, if he gives you a chance to show him. Так, що сталося з Вітом? but the bailiff complained he couldn't get a word out of you. I refused to talk to him. Last time I did, he was vulgar, shouted and threatened to whip me. And then he comes and interrogates me. Well, I can't see how that would put you off him. Так, припустимо, що я замовлю за тебе про тебе словечко. What would you give me if I put in a good word for you? So that's how it is it? An honest person can't get a job. Чесна Only one людина не that's може stopped at отримати роботу, bribing. поки не дасть Come хабара. now. I just want to help, but I'll have my job cut out persuading the bailiff to take you. All right. I don't have anything, but I know the armourer in Sasau, and he'll give you a good price if I have a word with him. Не Cheap завадить. armor might come in handy, all right. Done. Done.
As soon as I get the job, come and see me, and I'll tell you all about it. Нагорода від Корнеліуса. That's enough for now. Його достатньо. Так, ти хто? Гора. God be with you. You're one of Носії the people води. interested in work? Well, Alex told me that I'm supposed to ask about a job carrying water. That's right. But first, I'll ask you a few questions. You are... Peter. But everyone calls me Rock. There was more than enough Peters in the mines. And not just in the mines. So... Так, ти був шахтарем. at the mines. So you're a miner? That's right. I worked in the East Shaft. And I hope I'll be working there again. Now that I think of it, have you heard anything from their lordships? When will they open the mines again? Я не знаю, я тут не для цього. Я не знаю, що вони планують. I don't know and don't care. I'm not here because of that. I suppose not. Так. Ти зможеш How носити воду? badly do you want to carry water? Well, right now there doesn't seem to be much work around for miners. And at least I can earn a few groschen. It's not easy work though. It's a long way to carry water. Do you think it was easier in the mines? Digging through rock on your knees all day for months on end? Або ти можеш носити дещо інше. There's one more option. Ну, лайно, наприклад. What? For the knacker? It's a job. But what would people say? I need money badly, but I couldn't go back to mining after that. Тобі платитимуть двічі більше. But it would be twice the pay. The money would help, true enough. But what about afterwards? I don't want to be carrying shit all my life. Так, грошей буде більше. Look at it this way. You learn double the money in the same time, or the same money in half the time. That's not bad, is it? Well, you have a point. I could get it over and done with quickly, and... All right, I'll take it. I suppose it won't kill me. Окей. I'm sure you won't regret it. Так. Як в тебе Are справа? you holding up? You mean this here? Well, I've got feeling back in my arm again. What happened to it anyway? That time in Skalitz. I was knocked down by a horse. But it's better now. Але у тебе покалічена рука. Look, I can see by the way your arm is hanging, it's not healed. You can't carry water like that. Well, come on. I owe money to the Sawbones and I need the work to pay for it. I'll give you anything you want. Я можу допомогти. Well, I could find something that will help you. Anything. Так, це має допомогти. А що? Here you go. This will help it heal better. Thank you so much. How much do I owe? Відвар знахідок. Все гаразд, сусіде. Oh, nothing. We Skalitz folk have to help each other out. Thank you. Thank you, thank you. Thank you. Ти не дуже хотів говорити з Bateman said Вітом. he couldn't get a word out of you. Well, he's not the most popular man around here, after everything that's happened. You can't Пригодилось, бачите, Maybe, відвар but if you lot had just talked to him, знахідок. I wouldn't have to Він run трошки, around да, dealing with лікує, this, 30 and you'd all have a хп few додає. groschen by now. You might be right. But there's no point crying over spilt milk. Наскільки це тобі важливо? What would you give if I put in a good word for you? Good word. Sure. If I put in a good word for somebody to the bailiff, then that someone has a better chance. But I haven't got a pot to piss in. I lost everything, and I'm in debt too. But I might know about an opportunity. Oh? What kind of opportunity? I heard about it at the mine, before Skalitz was raised. Розкажи мені. So, what did you hear? They found something they wanted kept a secret. There weren't any rumors about a silver seam, but what else could it be? The punishment for stealing the king's silver is hanging or burning at the stake. I know, but you can't be burned for stealing silver no one knows about.
Журнал оновлено, шахти скаляться. Так, годі. Ясно. That's enough for now. Про якийсь скарб він нам скаже. Так, хто іще тут стоїть? Тонда. А ну, давайте з Тондою побалакаємо, він теж шукає роботу. Носій You hear води. about the water carrying? How? Where do I get some pails? Hold your horses. We haven't decided yet who gets the job. I have to ask you a few things first. What for? I can handle the job. But ask away. Що ти можеш What робити? trade did you do before? I worked in the mines, at the winch. You've heard of Tonda. О, ми the winch. зі всіма вже побалакали, правильно? Strong as a bull. The name sounds familiar. You were one of the new miners, weren't you? I was. Ті вже розходяться. The winter was mild enough to work the mines, and I showed everyone I was a hard worker. So did I get the job? We're not finished yet. Так, ми ще побалакаємо з тобою. Ти можеш носити воду? Are you here because you want to carry water? Well, I'd rather be back at the winch. Turning it so fast I'd make everyone's head spin. But now I want to carry water at least, since there's some money in it. Або ти можеш носити дещо інше. Well, there's also the option of carrying, shit. Гівно. Chance. I'm not carrying Гівно. any shit Щоб around. носити If anyone tries to гівно. make me, I'll break his legs. Так, носити гівно він не хоче. Це робота для справжнього чоловіка. Тобі платитимуть двічі більше. And what if I told you that you get double the pay? Didn't I mention something about breaking legs? You did, but more money. I wouldn't be Tonda the winch anymore. More like Tonda the Тонда stench. смердючка. Як в тебе справи? Добре, значить, гівно ти не хочеш Not very носити. well. I'll tell you that. Не будеш. I help out with something every once in a while and get some money for it. But it's not enough. Especially when the dice don't fall in my favor. О, в кубики любиш грати? And have you tried looking for other work? What for? They'll get the mines running again, and I'll have a real man's job. Так, а ти не хочеш приєднатися до гарнізону? And what about soldiering? That's real man's work, isn't it? Знову репутацію It is. втрачено. And I'd Щось, be good at it. When I land a punch, щось він you'd think you were не kicked by a любить horse. Which ці I'm not розмови. sure to a soldier I fell out with over a game of dice. Only I'm too smart for soldiering. No doubt. Безумовно. Так, а що ти маєш проти I Війта? heard you lot don't want to talk to the bailiff. I don't know much about that. The others didn't talk to him, so I kept my mouth shut as well. That's the way we do it at the mines. He didn't even really ask me anything anyway. Just mumbled something under his breath. Так, що мені буде за те, що я допоможу тобі знайти роботу? What would you give me if I recommended you? What could I give when I don't have a pot to piss in? All I have is a strong arm. Whenever I hit anything or anyone, they stay hit. Well, if I get you the job, will you show me how to really hit someone hard? I could. Deal then. Навчу. Значить, Тонда нас навчить битись. Тонда нас навчить битись. Гора нам дасть якісь прикольні знання про скарби. Так, а оцей Кіркоров, да? Нам дасть шматок цього. Deal. Шматок меча. Це мені I know допомогло. everything I need. So, can I go carry water? То можна вже йти носити. Не спіши I'll поки tell the що. bailiff and he'll choose. Well, I hope he chooses me. Otherwise, I might be very angry. Так, я запам'ятаю. I'll bear that in mind. May the Lord watch over you. І тебе теж нехай береже. Так, всі вже розійшлись. Що, йдемо до Війта? Я ж все вже дізнався, що мені потрібно. Так, водолій. З Ковлем сказати про знижку. Кіркор запропонував віддати шматок священної реліквії, якщо я дам йому цю роботу.
Тереза хоче... щось таємниче. Потягне таку роботу. Ясно, ясно. Ну давайте тоді кажемо йому. Так, поговорити. Доброго здоров'я. На Порошенка чимось схожий, так? Так, я прийняв рішення щодо носіїв води. Splendid. I'll be glad to get this damn business off my back. So how have you decided? Що ти вирішив? Так, мені назвати їх чи... So, how do we do this? Do I just give you their names, or should I send for them? Just tell me their names and whether they should carry water or something else. Don't worry, I'll send for them. Так, давайте, Тонда підйомник. Tonda. They call him the winch. The winch. Not to be good with a bucket anyway. What's he going to do? Носії води буде. To carry water. So we have one person to carry water. Who's next? Далі давайте Кіркоров. Василь Кіркоров. Киркоров. Vasil goes by the moniker of Pickman. Pickman. I hope he doesn't have a Він що, history корів of пасе? pocketing. No, no. Пікмен. They call him Pickman because he worked in the silver mines, and he was very keen with the pick. So much so, he managed to chop off 2 of his fingers. Well, he can't do too much damage with a bucket, I suppose. Where do you want to put him? Так, теж буде носій води у нас. To carry water. So we have one person to carry water. Who's next? Who's next? Next буде у нас Вінсент. Син Моймера. Vincent, Moimir's son. Моймірсан. Never heard of him. What do you think he should do? Носієм води. Carry water. So we have one person to carry water. Who's next? Далі у нас буде Гора. Peter, better known as Rock. Peter? Rock? Didn't he get into a fight and injure his arm? Well, what should he do? Давайте його на нужники Carrying пустимо. shit. Good. One person for this job. Next? І Антонію на нужники. Antonia. Все ж таки робота є. What? A woman? Yeah, Woman? is that a problem? You never said it had to be only men. I didn't. Тереза сказала, що вона сильна жінка. Clear. It's a long walk with a heavy load, man's work. Лайно повигрібає. Вона впорається. Вона впорається. She can handle the job. Have no fear. Let's hope so. You'll have to answer to me if she can't. Where do we put Куди her? її скеруємо? Чистити нужники. Carrying shit. Carrying shit. Good. One person for this job. Next? That's it. Все? Good. All decided. Now about the cook's job. Агнес. Я прийняв рішення щодо кухарки. I chose a cook as well. Should I tell you or go to Hagen? Tell me who you chose and I'll take care of it. Агнес. I chose old Agnes for the cook's job. I had a job convincing her, but it was worth it. She's the best cook around. Glad to hear it. I'll have to drop in on Hagen for lunch sometime. Сходиш. Так, 100 гривень дали. Так, чудово, чудово. Завдання виконано. Так, давайте, мені не треба набір коваля. О, половецький лук. Кравця не треба, шивця не треба. Так. Ситість. Давайте оцей хліб. Ого, 104, нічого собі. Ну добре.
Трошки переїли. Так, потім через час якийсь повернемось, запитаємо про наші нагороди. Так, Ужиць. Нам тепер в Ужиць треба їхати. Треба їхати в Ужиць. Давайте. Махнемо. Давайте махнемо в Ужиць. А, і до речі, біля таверни треба ж до тої повії підійти за нагородою. Вона ж нам обіцяла. Давайте, мабуть, на шляху до Ужиця заїдемо туди. Попитаємо. Стоп. Притормози. Погнали. Так, щось її тут нема біля повозки. Де ж вона? Скриня ця не відкривається. Тут немає її. Так, може шинкар щось знає? Доброго. Де жінка, яка зазвичай тут стоїть? Потаскану повію. Опаца. З відрізаними яйцями. Нічого собі. Це вона виходить? О, фак. Нічого собі, оце так. Більше ми її тут не побачимо, це точно. Повністю згоден з тобою.
Так, давай торгуватися. Що у тебе є? Відмичка, пов'язка, ні, не підходить. Не підходить. Тут пацани грають. Селянин. Ну добре. Поїхали. Да, я щось таке думав, що буде такий фінал. Так, я сюди якось проїду. Проїду, якщо буду їхати ось так. Думав, палатка там якась стоїть. Привиділось. Так, що це? А, це ж тут я... Да, це... Тут я обшукував вже місце це. Знову мандрівник. Так, відпочивай, відпочивай. Відпочивай. І тут ще недосліджене місце є якесь. Так, що ж там за священник, цікаво. Де він? Ага, воно. Десь тут. Так, може спочатку зберегтись мені? Чи ні? Давайте. Коли в нас було збереження? О 9:31. Ну, якщо що, втратимо 10 хвилин. Так, поговорити. А ви вправні з мечем. I see you know how to wield a sword, father. I wouldn't have expected that from a man of the cloth. With a stick. I practice with a stick. A reminder of my youth and days gone by, and it helps keep me in good form. Так, як можна позбутися There's a привида? widow being haunted by a ghost. Can anything be done about that? A revenant. Tell me more about it. For the last few nights, her long-dead neighbour has been paying her a visit in her house. She's tried to drive him out, but neither prayer nor spells have any effect. That's why she's turning to you for help, Father.
In the scripture, it's written that the dead shall rise again only on the day of judgment. I suspect it may be something on the widow's own conscience that's haunting her. Do you know anything more about that? Розповісти історію про пожежу і дружину Алоїза. Well, she says it's the ghost of Alois, a farmer whose wife burned him alive in his own cottage. My. Май-май. That would make a soul restless, all right. Ой-ой. But I believe there must be something else that's keeping the widow from sleeping. A farmer, jealous wife. I'd ask the widow if there's not more to it. My God, that never occurred to me. How little you know Може, people. щось і не договорює. Make the widow tell you everything, you'll see. And to make amends with the deceased as well as the Lord, tell her to erect an atonement cross. A what? You ask as if you've fallen from the stars. An atonement cross. You often see them along roads. Reminders of reconciliation and forgiven trespasses. Suggest it to the widow and see how she reacts. Thank you for the advice. It was very helpful. I shall pray for the poor woman, and I'll be grateful in turn for any donation she may decide to make to the church. May the Lord watch over you. Так, ну добре. Добре. А ну що за робота у вас? Є якась Do you have any робота? work that needs doing? My dear lad, I have more worries than I can bear. Another pair of shoulders would ease my burden. I have to deal with a local witch. A witch? Witch? The herb woman, old Gertrude. That devious hag who will stoop to anything. Like all herbalists, for that matter. Oh, don't tell me. The cows are giving blood instead of milk, and babies are being born with 2 heads and a tail. This is no laughing matter. Gertrude isn't evil. She just has peculiar ideas about what's good for people. A little bird told me she incited some Uzhets women to witchery. Цікаво. Маленька пташка The сказала. bird told you, did it? You know how good people are at seeing the splinter in another's eye and not the beam in their own. In other words, someone's been gossiping. В чому проблема? And what's the problem? As long as herb women stick to giving psychic to folk and bloated cows, assisting in childbirth, or burning incense in bedrooms to help with sleep, then nothing at all. But this is sacrilege, and it's unsafe. All sorts of molds and lichens and poisonous plants and other foul things go into those concoctions. I'd hate to see her poison some poor gullible lass. Що ви хочете, аби я зробив? What do you want me to do? I want you to go and see her and find out what she's been up to. I know she lives in fear of the Holy Church, so tell her I sent you. That will make her talk and think twice about encouraging witchcraft. If you learn that she truly did involve folk in some foolishness, find out all you can and deal with it. З радістю допоможу. Consider it done. Нащо нам відьми? Правильно? Good. And never fear. I'm a man who always pays his debts. You'll find Gertrude, the old herb woman, in the woods. Take care now. Гра з дияволом. Так. Ага, ось тут і буде ця Гертруда, там де недосліджене місце. Красиво перестрибнули. Так, але давайте, можливо, спочатку закінчимо квест з цією. Давайте до Тальмберга спочатку, да? З Драгомірою закриємо квест. Чи якийсь мандрівник в рясі.
Стоп. Відпочивай. Поїхали далі. Кудись мене занесло. Кудись мене занесло. Дорога спокійна, без пригод. Так, тут ми повертаємо, здається. Так, тепер сюди. Сюди цей знову мандрівник в солом'яному капелюсі, як завжди, проходить тут поряд. Швендяє туди-сюди. Так, відпочивай. Відпочивай. Давайте, поїхали далі. Де тут ця Драгоміра? Приїхали. Ось вона. В неї груди такі, да? Моцні. Два кавуна. Я бачився зі священником. And what did he tell you? Will he come and bless my house with holy water? A better question is, what haven't you been telling me? I've already Щось told you ти не everything. договорюєш мені, дорогенька. Так. Може щось там відбувалося між вами і Алоїзом? А ну, I feel давай, you haven't told me everything. зізнавайся. Was there something between you and Alois? There's no use denying it any longer. I was a widow in his Отож бо й one heart. воно. She wasn't the kind of woman who filled her husband's heart with joy. Alois and I grew close, So, fornication? if that's what you want to call it. From time to time, we took comfort in each other's arms. Ladder found out and began to make a fuss. They fought. You know the rest. Ви ж не могли здогадатися, що так усе You скінчиться. couldn't have known it would end up the way it did. Perhaps I couldn't, but I still reproach myself over it every night. For years now, I've been living with what I did. I suppose it's only just that it's finally caught up with me. My poor Alois and the children he left behind. I assume his children know nothing about it. They're already adults, but you're right. They don't know anything. Do you think it would help if I told them everything? That it would bring peace to Alois and he'd stop haunting me? Хороша ідея. I think you're on the right path now. Make up for old wrongs. Atone for your sins. Erect a memorial cross. You're right. I'll go and tell them the truth, however much they despise me afterwards.
I'll do anything to get a good night's sleep. Давай, попрацюй тепер ти. Go to the quarry and order a crossbow. Збігай до каменоломні. Ну от знову починається. I'll do that. Добре. Thank you 100 Що мені ще робити? Туди-сюди бігаю. Так, а каменоломня у нас це біля Тальберга. Да, до Тальберга їхати. Вибачай. Трошки тебе штовхнув. Знову він іде. На диво, що ніхто мене не перестрів з бандюків. Так, відпочинь. Відпочинь. Є. Погнали далі. Так, здається, треба перестрибнути тут на цю дорогу. Так. До кого мені? До цього Рупрехта. I must reward you for saving my Oh. livelihood. If folk believed the stories, well, I dread to think how it could have ended up. But the bad stone wasn't even from your quarry. Still, sometimes words can hurt a man more than a blow from a mace. Скільки? Here's your reward. Скільки? You've earned it, lad. Запитати за покаяний I хрест. need to erect an atonement cross. How much does one cost? 10 groschen. 10 We грошей. already have one such cross ready, so if you pay now, we can have it sent wherever you want immediately. Here you are. Ось тримай. О, все. Вже пішла заставка, вже встановлюють. Привезли вже. What do you think? Will he come again? I'm sure we've seen the last of him. Oh, I feel so light I could float away at peace with the world. That's a piece I have yet to find.
As you've seen for yourself, shaking off the past isn't easy. Here's a ring my husband left me. Перстень I don't дає even якийсь. know where he got it, but it might be worth something. Take it with my gratitude. Glad I was able to help. Thank you, and God be with you. And with you. I hope you'll finally have peaceful dreams. Кільце Драгоміри. 20 гривень дали. Так, а ну, що за кільце Драгоміри? Що воно взагалі дає? Шум 6, харизма 15. Дає трошки харизми, але і помітність. Та давайте, нехай буде. Треба вже відпустити Б'янку. Походимо з кільцем Драгоміри. Так. Ходімо, покладемо його в скриню. Що ти тут, шарлатан, хочеш? А, поки нічого, він просто тут стоїть. Ну, стій. Стій далі. Стій далі. У мене є чим зайнятись. Так, давай. Інвентар, броня, кільце Б'янки. Сюди. Зброя немає. Заяче м'ясо. Лісового оленя. Хліб. Хліб, може, ще поїмо. Так. Давайте в ротай. Знову подивимось, чи є гроші у нашого пешика. Бо якщо провтикати момент, у нього знову буде 1000. Так, трошки більше можемо у нього вилучити, будемо так казати. Так, і треба ревізію карт зробити, щоб я розумів, які в мене є, яких немає. Зайві, наприклад, не купувати. Доброго дня. Продати крадене. Досі у нього все по нулях. Привіт, Терезо. Так, різне. Карта скарбів. 7, да? Так, ну, по-перше, 2. Потім 7. Потім 10, 11, 12. 20. 11, 12. 12.
і 2 ікса, 20. Всього 5 карт ми маємо поки що, так? Так, є, записали. Записали. Ну що ж, поїхали тоді. Тоді поїхали, давайте через Тальмберг. Куди я поперся? Куди я поперся? Мені треба погутарити тепер з цією відьмою. А той шарлатан ніби мене і не знає. Привіт, привіт, давай торгуватися. Дивний якийсь. Там я йому сраку врятував в Сазаві. Тут він мене вже не знає. Так. Ladies and gentlemen. Хрест стоїть. Так, відпочивай, відпочивай. Відпочивай. Погнали. Знову цей солом'яний капелюшок. Так, куди я попер? Кропива прямо на дорозі лежить. Росте, росте. Не лежить, а росте. Так, що у нас тут? О, повозочка. Давайте, тут зараз буде весело. Тут зараз буде весело. Так, застрибуємо. Дивимось. А, селяни. Селяни. Може мечем їх? На, один є. Другий є. Третій. Все. Готові. Готові, пацани. Добиваємо. Скрутили шию. Чотенько. Трохи грошей.
Те, нормально. Все, більше бажаючих немає. Так, давайте перекину сюди. Броня. Так, що ви мені покоцали щось? Меч цариці, набір кравця. Є, шевця, все. Так, їжа, рятівний шнапс. Все на місці. Все, відпочивайте, хлопці. Я поїхав. Нормально так по кумполу. Одному дав, другому, третьому. І все, і готові. Якби так з броньованими ще, да? Було б непогано. Тоді б я турнір би точно переміг би. Так, мені сюди? Ні, не сюди мені повертати. Далі. Трохи далі. От сюди. Може завести мені... Шинок місцевий. Давайте, мабуть, так і зроблю. Складу тут свої речі. Бо раптом там ще хтось мені зустрінеться. Так, давайте перекладемо. Так, є. Я це, мабуть, теж перекину. Сухофрукти ці. Так. Зброя. Давайте зброю, палиця з шипами. Так. Є, броня. Ну, копійки коштує, звісно, ну нічого. Так, тут що? Сушене м'ясо скидаємо, сухофрукти скидаємо, сушені гриби скидаємо. Набір бронника, малий набір. Кинемо. Так, все. Поїхали далі. До відьми. Треба конячку ще поміняти. Але можливо не в цій серії, можливо в наступній. Може варто було зберегтись? Чи ні? Чи не треба?
Так, ну сподіваюсь, зараз тут сюрпризів не буде. Отут на цій поляні бувають інколи сюрпризи. Здається, чисто. Так, мені сюди треба. Я так розумію. Та йди собі вже. Так, ось. Ось ця місцина Гертрудівська. Столик алхіміка, травниця. Вона ж наче травниця, да? Що тут у тебе? Звіробій росте. Кульбабка. Ну таке, запущене у тебе. Садочок запущений. О, алхімічний столик у тебе є, це добре. Так, ну давайте поговоримо. Матір Божа. Та було трошки, не помився. Мене прислав священник. They're saying you incited some women to witchcraft. Me? Witchcraft? That's nothing but idle chatter. Так, я маю на увазі тебе. Чи знаєте ви, що відьом спалюють живцем? Ну, давайте оце. Don't you know that witches get burned alive? There's no need for trouble. I'll tell you everything. Я розкажу все. I've done a very foolish thing. It's preying on my mind so much I can't sleep a wink. But I'm supposed to believe an old witch has pangs of conscience. Laugh if you like, but it's not a word of a lie. You probably know I sell various magic lotions and potions alongside my herbs. Well, there's one I wish I hadn't sold. You see, Vera, Zlata, and Kuta from Uzhitz wanted a magic ointment from me. I kept refusing them, but in the end I let them talk me into it. Що за мазь? What kind of ointment was it? One that will show you a world no one else can see. A place of wonder and terror. The flowers might start talking to you, or the earth could swallow you up. I don't know if it's the work of the devil or of God himself, but the ointment has Якісь галюни. But it could poison any person who doesn't З'являються після цієї мазі, да? So all this talk of witches anointing themselves and then flying to their sabbaths on broomsticks. The ointment could make a person see such things. На щекавицю летять. But it was stupid of me letting those foolish women get their hands on it. They could poison themselves or fall off a cliff while they're lost in a dream. Чи не могли б ви розповісти рецепт? Ану. Нам така підійде мазь. It contains belladonna and the herb Paris, both quite poisonous plants. That ought to make you think twice about dabbling. Беладонна і вороняче око. Чому ти взагалі дала їм мазь? So why did you give them the ointment at all? Because I'm soft-hearted. You see, one of those women, Vera, lost her whole family in Skalitz. And Zlata's husband was killed. And the youngest of them, Kuta, miscarried with the horror of it all. They said they wanted to use the ointment to speak with the dead and ask them to put a word in with the Lord. Yeah. I understand how they feel. But I reckon it'll get them nowhere but the ducking stool and the stake. Judge not, lest ye be judged. I didn't want to give them the ointment, but they offered me a pile of groschen. So I thought how desperate they must be, and I heard their plea. Their plea or the clink of their coin? Чому ви передумали?
And why are you so worried about them all of a sudden? What changed your mind? I'm losing sleep over it. Firstly, those women don't know what they're doing. And secondly, folk might see it as witchcraft. And do you know what they do to witches? They burn them alive. That they do. So don't be surprised I'm worried. It didn't bother you before, though. Так, для чого їм була потрібна мазь? What did they want the ointment for? Each one of them lost a loved one recently, and it's grieving them. They wanted to talk with the dead. Так, я вже досить почув. I've heard enough. If you've heard enough, you must understand why I need your help. Find out from those women what they intend, and watch over them to keep them safe. Чудово. Very well. But only because the priest himself asked me to. Thank you 1,000-fold. I'll go to the Reverend myself and explain. You take care of those women. God bless. Поговоріть з селянкою про чарівну мазь. Так, а у нас гра не збереглась. 9:45. Ні. Не збереглась. Так, куди нам їхати? Ага, це мені з цими тепер треба побалакати. Так, ну добре. Давайте, може встигнемо ще до вечора. Чи до ночі. Якщо вони вже не лягли спати. Так, давайте, мабуть, помиємось ми. Давайте, мабуть, помиємось. Де тут є діжка? Ти хто? Ти бандит? А ну стій. Коротше. Бігай за ним сам. Сам бігай за ним. Мені треба діжка помитись. Так, і де ці дівчата тепер? Гута, шмута, хута. Десь там. What exactly? What exactly? Гута, шмута, хута, вона вже вдома, мабуть. Так, десь тут вона. Перестрибуємо. Сюди можна зайти? А, воно вже спить. Віра. Прокинешся? Поговорити. Стой, стой. Дай пройти. Вам заборонено сюди заходити. I heard something about a magic ointment that you... Що ви купили якусь чарівну мазь у You травниці? heard that where? And what business is it of yours? Священник хвилюється. Мене прислала травниця. The herb woman sent me.
Gertrude? What does she want? Haven't we paid her enough? Ця мазь небезпечна. That's not the point. The ointment's dangerous, and the herb woman doesn't want you getting up to anything foolish. Thanks for the concern. But we're grown women. We're old enough to make our own choices. And what we do in the woods at night is no one's business but ours. He must have fired from here. Стоп. Здаюсь. Я сдаюсь. I've had enough of your shit. When I said clear off, I meant right now. You should have thought twice about what you're doing. Добрячий штраф. That will land you a fat fine. Так. Обережніше, я на службі управителя Ратаї. This is surely no way to treat one of Sir Radzig's men. I dread to think what he'll do when he finds out. I didn't know that. My apologies. Go ahead. Пробач, можеш іти. Все? Можна йти? Давайте я піду. Так, у мене все нормально, репутація нормальна. Так, ти хто? Ти Злата, да? Злата, не можна з нею побалакати. Тепер вони кудись ідуть. Джей. Так. Жінки йдуть кудись в ліс уночі. Я піду за ними і дізнаюся, що вони там роблять. Ну давайте. Давайте. Дізнаємось. Так. Збереження у нас не було ще. Поганенько. Так, давайте. Десь станемо, так, будемо чекати. Ну, плаття таке вділо не просте. Так, то Віра йде, що ми з нею балакали. Так, друзі, зроблю невеличку перерву.
Так, продовжуємо. Зараз побуваємо на відьомському шабаші. Ці дівчата, схоже, йдуть на середньовічну щекавицю. Давайте будемо триматись трошки подалі від них, щоб вони нас не засікли. Третя теж приєднується до них там десь. Зараз вони на цій дорозі отут об'єднаються і, схоже, по цій підуть сюди. Беладонна. О! Це рідкісна рослинка. Треба її збирати, коли бачиш. Коли бачиш, треба брати. Запалили свої смолоскипи вже. Так, ну ми давайте свій не будемо запалювати. Трошки буде темрява, щоб вони нас не випасли, коротше. Ні, вони йдуть наче кожна поодинці. Бачите, вони тримаються певної відстані одна від одної. Типу вони не разом. Але ми ж то знаємо їхню мету, їхнього походу. Що там таке горить? Вон бачите? От в цьому місці щось блищить. Цікаво, цікаво. Давайте трошки збоку отак будемо на них поглядати. До речі, скільки ми той беладон не зібрали? 2 штучки. А кущ був 1. Давайте, може, так присядемо навприсядки. Ідемо. Я невидимка, я невидимка. Так, здається, вони там зупинились. О, щось балакають. Нанести мазь зараз. Well, there, you know. I feel shy. So playing games with the devil is all right, but dabbing А some намазати ointment свою on the піхву cunning вже is занадто. going too far. Aye, well, Вони на піхву будуть мазати do мазь. peek for a bit. I'm not sure. Don't worry. Plenty of women have tried it before us. What if it does work? What if he does appear? But that's what we want, isn't it? Let's go. Так, ідуть далі. Ідуть далі.
Давайте слідкувати за ними. Продовжувати. Продовжувати слідкувати. Ліхтарики прикольно світяться. Так, якщо не буде збереження, то, схоже, мені треба буде самому зберегтись в якийсь момент. Нехай вони дійдуть до місця свого. Щоб я знову не крався за ними отак от. Так, до речі, яка у нас ціль? Ідіть за жінками в ліс. Рябко, ти мовчи, не кричи нічого, тут не гавкай, не гарчи. Так, вороняче око і беладонна, це оця мазь. Здається, вони на той блиск і йдуть. Він якраз був в цій області. Так, воно щось там світліє, поляна якась чи що. Так, ціль виконана. Йдіть за жінками у ліс. Спостерігайте за жінками здалеку і не втручайтесь. Так, давайте я, мабуть, збережусь. Так, є. Щоб у нас було збереження. Трошки підійдемо, можливо, щось розчуємо. Щось балакають, але титри ми поки не чуємо. Так, ну давайте отак. Може трошки ближче. Туман такий стелиться. What is it? Come here and pray for us. I feel the devil is coming. I'll go toward him. Диявола чують якогось. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Я чую, диявол на підході. Викликають диявола. Satan, appear and send pestilence
Пане Темряв, ми тут, прийди до нас. Чого вона йде до мене? Чого вона? Чого вона прийшла до мене? I hear someone coming. Who's there? Is it you, Kuta? No, I'm still over here. Так, ні. Давайте пропустимо. Блін. I won't be fulfilling any of your Ніякі wishes. ваші бажання не виконувати. In return, О, пішла жара. huh? What? Will Oh yes, me. No. Так, я хочу I want завантажитись. you head. Так, завантажити. Чому вона пішла на мене? Я занадто близько, мабуть, підійшов. We're here. We all know what to do, don't Стоп. we? I'm not altogether sure. Gertrude didn't want to say anything about that. Давайте за цим So деревом that's what отак. we came up with ourselves. Станемо. Damn. I feel peculiar though. The ointment is the main thing, and we'll think up some chant or two. Just let's get it over with quick. I keep hearing weird noises. When shall we three meet again? In thunder, lightning, or in rain? When the hurly-burly's done? When... Damn it! The battle's lost and won. What's that nonsense you're bubbling? I didn't make it up. It came out of me all by itself. My vision's blacking out, and I feel the earth moving. Maybe this wasn't a good idea. We're not doing it for our sake. Our intentions are pure. There's nothing to worry about. Silence. Hush now. Do you hear that? As if someone was singing. That'll be the tree roots. The earth speaks to us. Like Gertrude said. Why is it getting so dark? Чекаємо. Так, Рибко, замовкни. Make them stop. At least for a while, please. My head hurts. Don't say it. Let it happen. Lucifer, star of the morning. We're here to Люцифера звуть. What is it? Come here and pray for us. I feel the devil is coming. I feel the devil is coming. Я чую, Holy Mary, Mother of диявол God, pray йде. for us sinners, now at the hour of our death. Диявол на підході. the Virgin Mary. You'll scare the devil away. Stop praying and speaking of death. We are here to save life since we've lost our own. Satan, appear and send pestilence on all the humans. I'm coming to meet you. Who is it? Who's there? Just me. I haven't found anyone. Знову встала. Ні, вони всі встали. Thank you for heeding our call. Send the plague down on Sigismund and his humans. It's me, Vera. I think so. Галюни пішли у них. Muddle. Lucifer, deliver us from the humans. A plague upon them and their families. Lord God, Врятуй нас від половців. need. We beg you, at least now command Lucifer to rid us of the humans. Yes, Lucifer, deliver us of the humans. Here and now, come among us. Take what you want and let Sigismund and the humans die of the plague like mangy dogs. They killed our husbands and children. Let them die. Let them go back whence they came, back to hell. Come, Satan, and take us. Hush now. Do you hear that? There really is somebody in those bushes. Come among us. You there? Are you Lucifer? Doesn't matter who you are. Come here. You dreamt it. O Prince of Exiles, you who Так, the ціль world виконано. has made Втрутитися. wrong, who rise Ходімо. again on
I hear someone coming. Who's there? Хто там? Це ти, Хута? Is it you, Kuta? No, I'm still over here. What's going on here? У них вже галюни пішли. Welcome. Все, я для них князь темряви. And make yourself at home. What would you like us to do? Все, зараз будуть зваблювати мене. We will fulfill your every wish. Лапають мене. Fulfill ours. Prince of Darkness. What in God's name are you babbling? Що ви таке тут Why are you торочите? testing us? Testing you? Jesus Christ, what have you been smearing on Чим ви yourselves? себе намазали? Magic ointment from the herb woman? We are ready to pleasure you, Lord. In return, all we ask is that you rid us of the humans. And if you won't rid us of them, then help us get away from here. Give us riches, so we can start a new life in the city. Я не виконуватиму ніякі ваші бажання. I won't be fulfilling any of your wishes. Oh. What must we do to please you, O Lord? In return, you'll have to... Shit. I feel very weird. Ну все, почалося. Oh, that ointment. You smeared the ointment on me. Зараз і у нього галюни підуть. Fear not, my lord. Nothing will happen to you. It's all part of the ceremony. Oh, shit. What the fuck? What did you do to me? Опа, хто це такий? Привиділось йому. Are you quite well after your long journey? Huh? Що за коняка? Long journey. А, це вже галюни. What? From the Це вже gates of пішли hell to галюни. here. When will you take care of the humans? And why don't you have horns and hooves and a goat's tail, like the priest said? Чому ти коняка, яка може говорити? You're a talking mare. What mare? Does your sight deceive you? I'm Vera, and I turn many a young man's head in Ujits. Я надягаю роги тільки на особливі події. I got rid of my horns and hooves along the way, and I keep my tail in my breeches. Підіграємо їх Only їм get it out трохи. for special occasions. I hope there'll be one soon enough. Я пролетів на гілці дерева. I flew in on a tree branch. It took no time at all. Flying on a branch? Will you teach us how to do that too? We are your maid servants now. We'll do anything you wish. Ще щось. Actually, I wanted something else. What's that, oh Lord? Will you Lord. serve me and do all I tell you to? Oh yes, our Lord of Hellfire. We'll do whatever you want. Just rid us of those wretched humans. Which one will you take first? Me. Take me. No, me. А що з третьою? Чому вона What мовчить? about the other one? Why doesn't she speak up? Kuta, you Курка. chicken, speak up. Так, беру кобилу тоді. I want you, Mare. Vera. I knew it. Come on. Come closer to me. Come closer to me. О, заєць. Давайте підійдемо. Ну, і що тут? О, зламати замок. І тут у тебе замок десь? В задниці? Де він? Тихо, тихо. О, ось. Так, давай зламаємо твій замок. Є. That was tough. Oh, but I'm all dizzy again. What is wrong with you? Is something going to come of it or not? I need
Мені треба поспати. Що це таке? Знову цей. Так. Що це? Тут. Ні. Що вони по-нашому базарять? Що робити? Що робити мені? Раз дияволом. Після того якісь лісоруби, що хотіли вбити жінок. Ага, це лісоруби. То нам краще їх, мабуть, не чіпати. То нас можуть звинуватити. Давайте тікати просто. Просто тікати. Просто тікати. Я не знаю куди. О, ні. Так, нова ціль. Розкажіть, що сталося цьому, мабуть. Священнику. Ви вже на іншій поїздці. Куди я їду? What happened here? Shit! Що тут біса сталося? These were no demons, just flesh and blood woodcutters. I'll never be able to explain this to Клята мазь, чорт забирай. fucking ointment. Де та Damn поляна? that old hag. Now what? О, розбережено. А де та поляна? Де я взагалі? Я тут. Поляна десь тут має бути, правильно? А, вон вона світиться. Вон вона світиться, так. Жінки з Ужиця лежали мертві там, де вчора викликали диявола. Ось так, ось вам і... Що, вони тут хіба? Ну, а де їх трупи? Я не бачу. Вони ж десь побігли. Вони ж наче втекли. Чому вони мертві? Чому вони мертві, от мене цікавить в цей момент. Не тікали, все було гаразд. І де їх трупи? Да, священник, мабуть, мене по голівці не погладить. Ну, а з іншої сторони, якби я вбив цих лісорубів, то мені б теж було непереливки, правильно? Ну, якщо так подумати. Так, це корови. А що це таке? О, загадкова місцина. Тапе. Тапе. О, любовне зілля. Хтось забув. Хтось тут займався любов'ю, мабуть, коханням. Так. Ну, побігли. Кульбабка. Кульбабка.
Так, де наш священник? Він тут. Що, ламати двері? Ну, зламувати. Не хочеться якось. Так, давайте кропиву зірвемо. Це ж вона? Чи ні? Ні, не хоче. А то не кропива. Ось вона. Це кропива. Так, давайте умиємось. Доведеться чекати його. Поки він вийде. О, ось він. Ось він вже вийшов. Так, давай поговоримо. Я знаю дещо про відьом в Ужиці. I found out more about the Ujit's witchcraft. Pray, do tell. The women have got hold of some magic lotion from the herb woman, and they're using it to summon the devil. For the love of heaven. I followed them to where they held their Sabbath. They summoned the devil, danced around a fire. Oh my God, what else? Господи, що ще? Я йшов за цими жінками у ліс. The women were completely out of their minds from that ointment. Then some woodcutters stormed in. They wanted to put a stop to the witch's Sabbath. Good God. And what happened? Those women, they're dead. The woodcutters took them for witches and attacked them. They hacked them to pieces. I couldn't do anything to stop them. Oh, sweet Jesus. Saints above. Saint Michael, Saint Anthony. Such a tragedy. Oh Lord, please be merciful and receive their souls. But why did you not step in? Ну сам подумай, якби я вбив тих лісорубів. Ти б сказав, чому я вбив тих лісорубів, правильно? Я зробив все, що було в моїх силах. I did everything I could. The good Lord observes your deeds. Please, pray for the souls of those poor women and those who took their lives. At least you see where dancing with the devil can take you. Pray for their loved ones and for your soul and mine, because we share the blame. And now please, go. Leave me alone to pray. Good luck to you. Так, ну репутацію наче я не втратив. Наче все гаразд має бути. Як ви гадаєте? Так, що тут я? Давайте поїдемо, спробуємо знову приготувати зілля до тієї Гертруди. Вона ж там лишилася, я так думаю. Ну, столик то лишиться, а Гертруду заодно й перевіримо. Гертруда на місці. Так, щось я, мабуть, не туди погнав. Да, я вверх поїхав. Мені вниз треба. Так, треба мітку поставити. Мітку. Давай сюди. Можна, в принципі, навпростець поїхати. А ну, давай. Може там нас хтось знову перестріне. Там ще трошки назбираємо луту на продаж.
Нікого тут немає. А воно сидить і нічого. Поговорити. Добрий день, чого хотів? Я був на шабаші жінок з Ужиця. I was at the Ujits Women's Sabbath. And how did it turn out? І що ж було The потім? women were making such a ruckus. The woodcutters took them for witches and burst in on them. They meant to kill them. Jesus Christ. And how did it end? Цим жінкам не пощастило. The women are dead. The woodcutters killed them. Oh, sweet Jesus, how could this happen? The women meant no harm. They just wanted to help people, and then this. Why? Why didn't you do something? I couldn't do anything about it. Couldn't? Don't you have a tongue in your head to explain what was really going on? Don't you have your hands to thwart the woodcutters with? Вони не хотіли нічого слухати. Вони просто напали і мутузили. Мене підмутузили до смерті. Ти сама винна. Ну і до побачення. Тренування, Would you травництво. teach me something about medicinal herbs? Are you serious? You sure, farewell. Так, давай торгуватися. 28 репутація. Так, рецепт води з лети. Трави та рослини 3. А якщо ми придбаємо у неї щось? Заплатимо трошки більше. Well, 28 була репутація, так? This here and a little top. Новий рівень, красномовство. Безмежно вдячна. О, і репутацію здобули, дивіться. А тепер перевіряємо. Давай торгуватися. Уже 30. 30 вже. Так. Давайте ще щось придбаємо. Сподіваюсь, ми потім вкрасти зможемо це все у неї. Рецепт води з лети. Торгуватися. Let's have a word about the price. Погаманімо про ціну. Ну, гаразд. so Тримай ось стільки. This here and a little top up. thanks 1,000 Безмежно вдячна. Так, є. Чудово. Так, тренування. Would you teach me? Працює? Are you serious? Take care. Не хоче. Давай торгуватися. 34 вже. О, кожна покупка додає по 2 цього. Зілля здерев'янілості. Так. Давай. Let's have a word. Well, Зараз ми підвищимо собі This and a репутацію у little something неї. on top. my word. Май. Так, поговорити. Торгуватися. 35. Ну, вже менше підвищується. Так, зілля м'якоступа. Давай ще. I'd like to just. Here. My word. Нічого собі. Так, торгуватися. 37. О, вже 2. Воно від ціни, мабуть, залежить. Так, зілля консерванта. Let's have a word about the price.
Погаманімо професійно. Ну, спробуємо. This and Well now, Так, є. Так, давай торгуватися. 38. Смертельної отрути, а ну. let's have a word. Here. thanks. Так, May the Lord watch over. 40 уже. Так, любовного зілля. Давай. I'd like to discuss the pro. Well, we Here. my word. Маємо. Так. Скільки тепер у тебе? Goodbye. 41. Ну, у тебе нічого такого тепер немає, дорогого. Рецепт отрути. Ну, хіба що оці рецепти ще придбати. Так, ну ти досі не хочеш мене Would you тренувати, teach так? me some? Certainly. О, все. I'd like to practice the basics. Хочу почати з Alright. основ. Isn't Торгівля. that quite a... Давай. 50. Ні, це замало. Agree? Года? Come now. Ще трохи й домовились. 55. Agreed. Good luck. Є. Так, давай далі. Тренування, Would you teach me травництво. Certainly. Дещо I'm interested in навчений. more. All right. Isn't that quite a lot? Торгівля. 160. Well, Ще трохи. 165. agreed. Good luck. Так, готово. Це який у нас рівень вже? Травництва. 19. А, мені ще один рівень. Поговорити. Тренування, Would you teach me травництво. something about... I'd like to hone... All right. Торгівля. Is this enough? Come now. Досить. Agreed. May the Згода, тепер слухай. Так, поговорити. Тренування, Would you teach me травництво. some... Certainly. I want Майстер. to achieve mastery. All right. Торгівля. Давай. Ось так. Agree? Згода? I don't. Майже. Agreed. Goodbye. О, все. Травництво прокачав до 20-очки. Так, і скільки у тебе тепер грошей? 7,8К. 7800. Так, давайте глянемо, що ми можемо тут зробити. Ботанік. Трави, що ви продаєте, на 15% дорожче. Беремо. Так, ну тепер мені ж треба все це вкрасти в неї, правильно? Що я їй повіддавав гроші свої. Якщо зможу, звісно. Що тут у неї? Рецепт зілля відьми. О. А де ж її основна скриня? Де її основна скриня? Де вона всі гроші тримає? Ти чуєш мене? Чи не чуєш? Оце попандос. Оце попандос.
Прокачав собі репутацію, але втратив гроші. Майже 8 штук. Так, давайте почитаємо те, що ми в неї понакуповували. Відьомське зілля. Хоч трошки якась користь буде від цього всього. Так, читання, да, прокачав. 15 рівень читання, так. Так, 15 рівень читання. Давайте шкури всі заберемо ці. Взяти все. Вона не проти. Все одно. Вона все одно не проти. Так, а якщо ми її обкрадемо? А який сенс? Вона десь ховає свою скриню, я так розумію. Десь вона має бути. А от де? Можливо, закопана десь. Так, добре, давайте спробуємо зварити рятівного шнапсу. Так, читати. Смертельна отрута, люди бігоя, рятівний шнапс. Підготувати. Так, давайте, що там, вино? Вино. Так, вино. Кропиву, да? Розтовкти кропиву. Так, і є. А, ні, не кропиву. Кропиву ми додаємо туди. Белладонну товчемо. Так, одну ступка. Другу. Так, застосувати. Так, пересипемо в миску. Тепер давайте 6 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер пісковий годинник. Так, ще раз. Так, беремо миску, закидаємо. Так, і ще 3 рази. 1, 2, 3. Так, пісковий годинник. Ще повернули. Так, є. Беремо флакон. І зливаємо. Все, вийшло. Вийшло, все вірно. Треба було 2 щепотки брати белладонни.
Готувати. Так, чудово, чудово. Скільки ми приготували? 4 у нас шнапси тепер. А, значить 3. 3 було приготовано, бо ми один використали шнапс. Так, давайте тоді бережемо гру. Трошки гроші ми втратили, але травниця. Зараз ми спробуємо її обікрасти. У неї різна травичка тільки тут. О, гроші якісь. А скільки грошей не показує. Так, скільки ми вкрали грошей? Гроші 14к. 14к. Скільки в нас було? Я не пам'ятаю. Так. Ну, блін. Немає скрині цієї тут у неї. Може десь і є? Давайте ще раз передивлюсь все. Ще раз передивитись треба. Де ж вона ховає її? Ту скриню. Що це за стежка? Угу. До цього ведуть 2 стежки, до цієї місцини. Немає. Давайте ще поговоримо. Да, 7800 так і є. В неї копійки там були з собою. Так, ну тоді їдемо в Ротай. Їдемо тоді в Ротай. Дізнаємось, чи є гроші. Якщо є, то будемо продавати все, що маємо. Трошечки ми так розкошелились на ту травницю. Нічого, в принципі, ми корисні речі купили. О, хто це стоїть? А, знову тобі пов'язку дати? Що з тобою сталося? Да. До речі, є. Тримай тоді. Не буду я вже його слухати. 3 роки. Все. Пішов я.
Мандрівник. Так, рятівний шнапс ми навчились нарешті варити. Це чудово. Цей знову тут ходить. Бродяга. Так, а ну давайте заїдемо до тієї травниці, що нам Драгомір квест дала. Травниця кута. God bless. Бог у пам'ять, чим можемо допомогти? Щодо того екзорцизму. What about it? Did you manage to get rid of him? Yes. Well, in a way. There was no ghost. Just a guilty conscience and past wrongs. The truth and an atonement cross helped where smudging and casting spells didn't. And what else are ghosts but the result of a guilty conscience? Don't take the dead lightly. You could have managed without the cross, though. Слухай, я так і робив. As I told you. Ніякий то був не дух. It was no ghost. Well, aren't you the clever one? But you're young yet. Life will teach you. Here's some herbs and a potion for your efforts. Thanks. I just wanted to tell you what... Don't tell me anything. Save your wisdom for yourself. Like I've said, То вона нам ще don't щось take дасть, the якісь dead травички. lightly. God be with you. 3 кропиви, 6 ромашки, 4 звіробія, відвар знахідок. І все, да? Так. А ну, торгувати. Торгувати. 272 у тебе є. Гривні. Так, той самий набір. Скриня дуже складна, ось тут є у тебе. А ну. Так. Пробуємо відкрити. О, ну в тебе я гроші хоч заберу. Трошки. Мась. Так, все, у тебе ж тут більш нічого нема. Ліжко, алхімічний столик. Ну все, побігли. Побігли тоді.
Та що ж таке? Впав знову. А ну ще раз. До Драгоміри. Mother of God! You look like you've been assaulted. То як, Алеїс не дошкуляє? Tell me, is Alois still haunting you? No, he's gone forever. Ever since I let go of my old secret and made amends with God, I've felt as light as a feather. I sleep like a newborn baby at night. Thank you 100 times over, Henry. От і добре. God bless. Чудово. Радий, що допоміг. Потаскала ти мене добре по світу. Зі своїми. Так. Цікаво, все ж таки, де ж скрині їхні знаходяться з грошима і товаром? От як у торговців звичайних. Їх так просто не обнесеш. Тут, мабуть, розробники все спланували. Не можна було. Так, як мені продати крадене? Знову немає досі грошей у нього. Та що ж це таке? Що ж це таке? Ну, давайте закриємо тут. Hey, lad! Don't you want a little wager on the Трохи rat закластися не хочеш? Henry! Генрі? I've got some goods. All right. Де ж вони в нього? Коли в нього оновиться це все діло? Так, да, з грошима тут буде у нас біда. Беладонна одна, Будяк, Валеріана Вороняче око, Живокіст, Звіробій, Коров'яча шкура, Кропива, Мак. Так, Овеччя, Ромашка, Шавлія, Кабана, Лісового оленя. Давайте трави і рослини прочитаємо цю книжку. Істи. Так, трави і рослини. Трошки читання прокачаємо. Трошки прокачаємо читання.
Так, відкрити різне. Так, тут броня. Зброя нічого, всі є. Так, чудово. Давайте вмиємось. Так, що ми ще можемо? Чим зайнятися? Грошей у нас поки тут немає. Так, давайте туди, може, з'їздимо до мірошника. Або до цього мірошника. Може у нього якусь 1000 поцупимо. Так, а ну де ти тут? Чого мене не пускає? Мірошник Войзак. Чим можу допомогти? Тренування, непомітність. I'd like you to teach. Certainly. I want to. All right. О, можна прокачати. Торгівля. Так, а ну давай трошки менше, 1400. Отак. Новий рівень непомітність. Так, ще раз. Продати крадене. Alright. 1000 у нього всього. У нього всього 1000. Карта скарбів 5 є. А у нас 5-ї немає. Тому давайте щось робити. Так, жіночки, ідіть туди вже. Чого ти встала? Вона мене бачить чи не бачить? Сподіваюсь, не бачить. Відімкнули. Так, гроші. Забираю. Карту скарбів і книжечку забираю. Все, дуже дякую вам за увагу. Так, поїхали тепер далі. Так, 5-та карта скарбів у мене є. Є у мене вже 5-та карта скарбів.
Так, верхова їзда. До речі, мені показало, що воно крадене чи ні? Да, показує, що крадене. Зламу замків. Тут ніхто не дереться. Поїдемо до того мірошника тепер. Той знову якісь завдання нам понадає. Стоп. Так, я давно собаку не кормив свою. Іди сюди. Рябко, похвалимо. Наїдки. Копчена сосиска. Їж, бо спортиться, вона вже протухла трошки. Так, що там? Хто там? Блін, мене збили. Зараз собака буде мене гризти. Так, а ну... Та блін, оце буде засада зараз. І я не зберігся. Та блін. Садист. Брак уміння. Опа. Постріляє по мені. Стоп. На. На. Так. Блін. Так, один готовий, один лишився. Ні. Фух, так. Треба полікуватись. А той десь втік.
Так, меча. Меча бери. Похвалити, молодець. That's my boy. Молодець, молодець. Закінчити. Фух, це мене ледь не вбили. Так, і де мені підніматись? Куди? Куди мені підніматись? Куди мені підніматись? Сюди, мені здається, треба. Там іще один присів на корточки. Але він, мабуть, втік. А, мене ледь не розмотали тут просто. Так, він втік. Його немає вже тут. Я його вже, мабуть, не знайду. Так, рівень піднявся у мене. Місцевий герой. Не знаю я, що брати. Тут у нас нічого не піднялось. Лук трохи прокачався. А де ти собаку цього загриз? Так, заховай меча. Чи ж пробій забрав? Пробій забрав. Так, давайте відремонтуємось тепер. Чоботи мисливця. Так, ну немає його. І собаку я не бачу. Можна було б шкіру зняти з неї. Так, ну добре. Той десь втік. Поїдемо. Треба було кінчити його. Так, вони мене можуть кінчити. Так, їжа, відвар знахідок. Давайте приймемо один відвар. Щоб швидше відновилось. Так, тут засідка буде якась. Ні, тут не буде. Тут не буде засідки.
Так, а ну. Давай сюди. Де ти тут? Мірошник Симон. I'm honored that you should come to me. Мене звати Генрі, шукаю оплачувану роботу. And I'm looking to mill a bit of extra coin. Підмолоти трохи грошей. I expect Peshek sent you. And if it was Peshek who sent you, you can't be a complete dolt. I'll try you out. The tailor in Sasso has received some valuable brocade. Can you get it for me? Я цим займуся. No problem. We'll be here in no time at all. Good. It ought to be at his shop. Bring the whole bowl. Цілий рулон парчі йому треба. All right. Let's see what we can. Погляньмо. 1К. Так, гру збережено. 1000 в нього є. І принцип Святого Миколая. Так, ну добре. Тепер залишилось знайти, де ти скриню свою ховаєш. Так, це простий замок. Простий. Так, це не беладонна, кропива. Можливо, тут десь. Вон якась скриня стоїть. Простий. А, ну тоді в будинку, скоріш за все. Тоді, скоріш за все, в будинку. Давайте подивимось. Ось якась скриня є. Точно, ось вона. Це я конфіскую. Це я у вас конфіскую. Так. Парчу, да, він хоче. Дорогу парчу сазавського кравця. Знайшли святиню. Буря така сильна. Ого.
Блискавка. Так, давайте, може, зіграємо кубики з оцим багатієм. Almighty, has something happened to you? Did someone steal your fancy clothes? Мовчи. I hear you like a... О, якраз сотня в нього є. Давай. We'll see whose side Lady Luck is on. Так, що тут у нас? О, це шістка. Це шістка. Так, тоді робимо так. У нього вже немає козирних кубиків. Банкрут. О. А, ні. 2. 2, 2. Це який кубок? Непарна. Давайте цей затримаємо. Теж банкрут. Ого, 1100. 1100. 1, 2, 3, 5. Ну, 1 давайте. Так, 1. If I was in your shoes, I'd pass while the going's good. Так, 1. Come on, it's time I had a throw. Банкрут. Ну, тепер мені не щастить. Ого. No point in pushing it. Все, я, мабуть, програю свої гроші. Так, 1. 1, 2, 3, 5, 6. Ні. О, 1000. Давайте на цьому зупинимось. Майже наздогнали його. 650. Так, 1, 3. Давайте так. Один. Так, 1, 1. Все, досить. Давай, банкрот. Блін.
you. Ай, так. 1, 2, 3, 6. Так, 1. I was in your shoes. I'd pass while the going's good. 5, 5. Ну, давай так. Хоч так трошки буде. Очок. 500. No point in pushing it. Угу. Він вже скоро. Непарна кістка. Давайте так. Один. О. Що, ще кинути? If I was in your shoes, I'd pass while the going's good. 5 є? Ні, банкрут. Я все одно програв. Я все одно програв. Все. Репутацію здобуто. Так, давай. А, він не хоче більше грати. Він не хоче більше грати. Так, ну добре, не пощастило. Не пощастило сьогодні. Так. В коневі нічого немає. Нічого, тоді скидаємо. Інвентар. Так, зброя. Далекобійна, пробій. Смолоскип. Чорний щит. Їжа. Важливі речі, різне. Карта скарбів сюди. Так, відмичка. Сюди 17. Сюди. Так, срібний кубок, срібний. Є. Все, давайте читаємо книжки. Ой, ні, не те я натиснув. Не те я натиснув. Так, сідаємо. Принцип Святого Миколая. Вивчаємо. Так, кишеньковий крадіж. Вивчили. Тому взагалі потрібен ключ. Вивчити. Так, і далі підемо красти парчу. Так, злам замків трошки є. Так, ну а чого це воно? Я ж наче довчив її, чи ні?
О, кишеньковий крадіж, новий рівень. Так, все, готово. Давайте покладемо сюди. І сюди. Так, нічого у мене більше немає краденого. Немає. Кишеньковий крадіж. 12 рівень вже. Знавець речей 1. Таємні кишені. О, більше грошей, коли обираєте трупи. Оце мені треба. Давайте отак от. Так, що мені треба? Давайте я от сюди заїду і потім зайду вже з цієї сторони. Крадучись. Варта ходить. Так, сюди. Так. Давайте тут спускаємось. Так, мені десь сюди треба, да, так? Блін. Знову я свиснув. Знову я свиснув. Плутаю постійно ті клавіші. Так, давайте знімаємо з себе все, що ми надягли. Ну, легкий стяганий обладунок нам поламали повністю. Так, ходімо потихеньку. Оу, прокинувся. Він прокинувся. Та йди звідси. What's that? Йди звідси далі. Хто ти взагалі такий? Це, мабуть, цей охоронець. Нічого не бачу. Давайте подивимось, куди він піде. Всередину чи наверх? Наверх пішов. Почекаємо, нехай зайде. Так, зайшов. Все, ходімо тепер. Тепер ходімо. Так, нікого тут. Тут нікого. А це що за рулон? Ні, це не він. О, добра парча. Вкрасти.
Так, є. Замок простий. Може ще трошечки тут. Попрацювати відмичками. Шкура. Ні, шкури мені не треба. Шкури мені не треба. Так, тут що? Замок складний. О, злом замків. Тут нічого не видно. Дуже складний. О. А ну. Так. О, це те, що він продає. Давайте набір кравця візьмемо. А, ні, це не те, що він продає. І все, по крайньому випадку. Складний. Так. Хтось ломиться в друзів в стімі. Так, тут ніхто не спить. Обікрасти, це, мабуть, комора з харчами. Так. Добре, давайте. Одягаємось тепер. Запалюємо смолоскип. І гаубек мій покоцали. Все, поламали. Так, як мені виїхати тепер звідси? Так, давайте. Дорогу загубив. Так, я хоч туди їду. Здається, мені на цю нижню дорогу. Так, на нижню. Там якийсь табір. Та давай, трошки лишилось доїхати. Є. Млин працює. Так, що тут? Простий замок. Простий замок. Ну давайте не будемо чекати, зайдемо. Без стуку. Де ти тут?
створити. What the hell was that? Іди сюди. Hey, what do you think you're doing? Get the hell out of here. Well, I never. What do you need? Я тобі парчу приніс. I have that cloth for you. Oh, excellent. Here's your reward. Дякую. Щось є ще? Would you have any work for me? Робота якась. Yes, I might have. It all depends if you like beer. Do you plan to send me for some or to rob a brewery? I want the recipe. The landlord in Ushitz makes a brew that could earn a man a pretty sum of money, if only he had a mind to share it. But he doesn't. You'll go there and pinch his recipe. Although he can't read, he had the scribe write it down for him, but you'll have to hunt around for the sheet. Я роздобуду той I can't рецепт. see you hanging up your miller's apron and starting to brew beer. But I'll bring you that recipe. Fine. Just don't be too long about it. Так, продати крадене. Так, грошей нема ще у нього. Ну все тоді. Поїхали далі. Поцупити рецепт. Поцупити рецепт. Так, аж сюди, так. Угу. В принципі, можна через оцю дорогу поїхати. Yeah. О, нещасний випадок. Що тут сталося? Мішків немає. Пусті. Що мені тут шукати? Що мені тут шукати? Бочка якась розбита. О, відкрити. А, ну знову алкоголь. Знову алкоголь. Так, поїхали. Yeah. Так, хто це стоїть тут? There's plenty of coin in it. Хто це тут стоїть? Торговець якийсь. Давайте погутаримо. Що саме? You look like a well-traveled man, and I could use a man like that. It's a little complicated. Let's just say I know where there's some riches buried, and you could persuade me to share that knowledge with you for a reasonable price, needless to say. Так, а що заважає забрати його I собі? don't get it. Why don't you just get the treasure for yourself? To tell you the truth, I can't make head or tail of it. It's a parchment with something scribbled on it, but I've no head for such things. So for all you know, it's worthless. No. It leads to treasure. That I can swear. Звідки ти про це знаєш? Sounds a little fishy to me. How do you know about it? Well, I helped this merchant out, see? His wagon got stuck in the mud, and in return, he
shared it with me. He told you where he had money hidden. That sounds unlikely. The thing is, at the time, he wasn't quite Не живий, понятно. What? I mean, I found the merchant dead in his wagon. So me and my cousin freed the wagon, and as I was helping him into the Випадково слизнула у його кітель. my hand accidentally slipped inside his coat and caught hold of this parchment with something scribbled on it. Right. No beating about the bush. Давайте купимо, а потім його придушимо і заберемо гроші. Excellent. Here, take this. And I wish you good fortune in your search. Ну, він пішов уже. Бо він якийсь дивний, цей хлопець. Забираємо свої гроші. Що він нам дав? Карта скарбів 24. Двадцять четверта карта скарбів є. Так, поїхали. Так, ужиць, нам потрібен ужиць. Ужиць. Що ми там рецепт повинні поцупити? Так, відпочивай. Запрошення в друзі. Відчекайся. Хто такий? Володимир. Прийняти. Запрошення. Так, погнали далі. Так, майже доїхали. Є, приїхали, прибули.
Прибули. Так. Десь тут має бути рецепт. Ага, тут сюди заборонено заходити. Ти вже працюєш? Давайте тут пошукаємо на видному місці спочатку. Потім вже, бо тут на полицях у нього дуже багато різного лежить. Так, хліб, сир, якась знову О, рецепт пива. Ось тобі рецепт пива вкрасти. Є. Так, невеличка перерва. Поїхали далі. Давайте карту покладемо до скрині. А потім вже віднесемо рецепт. Двадцять четверта, правильно? Так, малий набір кравця. Так, рецепт пива є. До речі, треба взяти малий набір бронника, малий набір шевця, набір коваля, набір кравця. Так, а ну. Що я тут можу поремонтувати? Шевця, кравця, коваля, да. Ого. Улетів просто набір повністю. Так, бронніка є, у мене ще набір. Малий набір кравця, шевця, набір бронніка. Є ще. Ще є. Я вже не відремонтую. Так, ну добре.
Давайте поїдемо через цього. Знову через Войзика. Потім до Пешика. Знову перевіримо гроші, чи з'явились у них. Потім вже до цього Симона. Знову цей монах. Так, відпочивай, відпочивай. Відпочивай. О, 95 підписників вже. Мабуть, підписався оцей Володимир, що в друзі до мене в стімі. Чудово. Люди приходять на канал. Це радує. Дякую всім. Всім дякую за перегляди, за лайки, за скажіть, за підписки. Ще 5 людей і буде 100 підписників. О, знову повозка. Так. Готуємось. Готуємось. Зараз нам луту накидають. Побільше було б людей тут. А ну, хто ви такі? О, ну такі нормальні. Половці, половці. Половці. На в голову зразу. Так, а той втік. Той втік. Так, готовий. Той не захотів битись зі мною. Цей промах один. Так, на тобі в плече. Заряд бодрості. Блін, не крутись. Не крутись тільки. На, є, готово. Отримав. Так, а якщо я за тим побіжу? А, воно він іде. Он він іде. Давайте з ним поб'ємося. Все. Там особливо і битись не потрібно було з ним. Голодний. Ти голодний як вовк? Та я тебе зараз покормлю трошки. Почекай тільки.
Так, тут десь стріла за... Головне мої дві броньовані забрати. Так, ось одна. Ось друга. Так, забираю це. Забираю це. Меч м'ясника. Це беру. Це. Зламана стріла не треба. Половецька сокира. Якась шабля. Та візьмемо, продамо. Продамо. Так, і там треба буде залізти, забрати. Так, давай, що тут у нас? Це вже спортилось. А ми його з'їмо все одно. 99. Так, собаку треба покормити. Іди сюди. That's a good. That's my. Look what I've got. You'll love. Бекончик. Давайте йому бекона дамо. Він у нас полюбляє таке. Так, броня. Є, зброя. Зброя. Є. Ну, все вистачить. Зараз я застрибну ще стрілу заберу. Кращу мисливську. Все, так? А воно ще щось валяється. Кульбабка. Так, ну все, поїхали далі. Поїхали далі. 4 половців завалили. Трошки у нас іде отруєння, але нічого страшного. Таке буває. Знову цей солом'яний капелюшок. Ще один капелюшок. Так, давайте цією дорогою поїдемо. Нам треба до Войзика заїхати. А отруєння нам дає жару. Бачите, як здоров'я падає.
Та жалко просто продуктів пропадали. Я їх не їв. Треба було доїсти. Трошки похворіємо, нічого страшного. Так, що тут? Що тут відбувається? О, гроші з'явились. Дивіться. Карта скарбів 5. Не треба. Це я читав. Гроші забрав. Служниця Анна. Нормально. Треба навідуватись частіше. Треба частіше навідуватись. Стоп, тут щось перегородили. Тут щось перегородили. А хто там взагалі? Може перестрибнути? Може звичайні бандюки? Хто? Хто ви? А, точно. Звичайні бандюки. Давай. Іди сюди. На, один є. Другий є. І третій. Все. Добити. Чудово. Ще трошки луту. Так, давайте піднімемо палиці. Сокира. Так, обібрати. Забрав. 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 Так, більше нікого тут не було. 4 вас. Здається, 4. Ну все, тоді поїхали. Тоді поїхали далі. Поїхали далі. У великі далі. Так, за псом я щось взагалі не слідкую. Погано він у нас почувається. Бешкетник. Бешкетує. Так, продати крадене. О, 3000 у нього з'явилось. 12-та мапа у мене є. Так, давай. Давай сюди. Чого я свистів, я не знаю. Кінь, збруя. Зараз будемо продавати. Зараз будемо продавати все.
Так, відкрити. Спочатку я все перекину сюди. Потім вже буду дивитись однакові речі, я вже буду тоді продавати. Так. Є. Кинжал, смолоскипів 8. Їжа, важливі речі різне, відмичку одну я скину. Так, зламана стріла, нехай буде, продам її. Пов'язки. 3 пов'язки я скину. 3 залишу. Так, інвентар. Ану. Броня, поїхали, дивимось. З наносником. Цей забираємо. Бежевий шарф. Забираємо цей. Так. Вафенрок. Цей беремо. Ось сині шоси. Оці. Відкритий банецет, гамбезон. Так, з міцної довгаляна сорочка. Оці. Вони різні, походу. Так, вони різні. Вони різні. Довгий половецький каптан. 1 берем. Так, жовтий каптур. Беремо цей. Жовто-сіра туніка, жовті шоси. Ці беремо. Звичайний бацинет. Оці 2. Так, короткий хаурбек. Забираємо цей. Латні поножі одні забрали. Зелену туніку одну забираємо. Так, фетрову шапку одну беремо. Так, зелені панські шоси. Ці беремо. І ці беремо. Так, зелені шоси. Беремо ці. Капеліна у формі дзвоника. Тут одну забрали. Тут забрали другу. Так, клепані наплічники. Так, забрав. Вони різні. Забрав. Клепані наручі. Так, от всі точно беремо. Стан. Різний стан, а так вони однакові. Так, оці, значить, 2 забираємо. Клепані рукавиці. Так, вони однакові, значить, забираємо оці. Кольчуга. Є. Кольчужний койф. Так, оцей беремо. І оці беремо. Так, тут кольчужний койф цей. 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 І цей. Кольчужний комір. Оцей. Кольчужні шоси. Так, шоси. 55. Оці, мабуть, беремо. Так. Коричнева туніка. Беремо 2. Коричнева фетрова шапка. Так, цю беремо, цю. І 2 цих. Так. Так. Коричневі шоси.
Ці точно беремо. Потім беремо ці. Ці обов'язково. І ці. Короткий вафенрок. Це взяли. Так, пластинчасті поножі. Оці однакові. Так. Так. Так, і ці однакові. Так, критий бацинет. О, що сталося з собакою вже? Куманські наручі. Беремо ці. І ці. Кутенберзький гамбезон. Так, латані темні шоси, латані шоси. Так, ось є. Беремо ці. Беремо ці. Ну, це, здається, однакові вони. Так, латні налокітники. Це беремо і це беремо. Латні налокітники ще одні. Це беремо. Легка ламелярна темна бригантина. Так, це беру і це беру. Половецький шолом. Так, всі беру ці. І тут беру ці. Стьоганий обладунок, легкі бригантні поножі. Так, лицарські шпори, ляна каміза. Забираю. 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 Ляний каптур забираю. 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 Так, наплічники забираю. Червоні шоси, чорні. Ці беру. Так, міланська кіраса. Беру цю. Беру цю. Так, ну в принципі має вистачити, бо щось я вже набрав багато. Так. Ходімо, йди сюди. Пешику. Добре, погляньмо. Продати броня. Давай. До кошика. Нормально, так, зараз ми нагребемо. Так, є. Так, 2.9, в принципі, ми набрали. Давайте перевіримо і поторгуємось. Спробуємо. 3045. Все, ми домовились. Чудово, чудово. Тепер ці залишки можна скинути. Якраз чотенько. Так, інвентар. Зброя. Що у нас по часу? 49 хвилин. Давайте, мабуть, я буду закінчувати цю серію. Так, це ми скинемо сюди. Їжу, їжу. Їжу погано я, мабуть, теж поскидаю. Залишу таку більш-менш. Так, любовне зілля, консервант, добре вино, вино, пиво,
Сухофрукти, сушені гриби. Так, це лишимо. Давайте умиємось. Сходимо. Можливо, нам Тереза підремонтує щось. Твоє торохтіння у цих обладунках за милю чутно. Можеш... Я тут щодо роботи носія води. Водія носи. They both got jobs thanks to you. I'm beholden to you. If you ever need anything, just say the word. О, добре. Так, поладнай мій одяг, будь ласка. All right. I can't have you walking around in torn Показуй. rags, can I? Show it here. Показуй. Так, поладнала? Точно, вона мені все відремонтувала. Круто, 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 круто. А, гаубек. Ну, броню вона ж не ремонтує, правильно. Зате вона ліну камізу мені. Добре, друзі, от така вийшла серія у нас сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалось. Не забувайте протиснути вподобаєчку, підписатись, залишити будь-який коментар під відео. Давайте будемо трошки просувати україномовний контент на просторах Ютубу. Всім дякую, всім до зустрічі, всього найкращого вам і до зустрічі в нових серіях. Бувайте, до побачення. Па-па.